Канікули з Богом для бродівських дітей. Парафія Воздвиження Чесного Христа дбає про правильне дозвілля наймолодших парафіян і уже традиційно проводить літній табір. Про цьогорічний відпочинок – наша наступна відеорозповідь. Парафія Воздвиження Чесного Христа міста Броди направду жива. Особливо це відчувається у період літніх канікул. Гамірно і весело на церковному подвір'ї. Цьогоріч навіть зумисне облаштували бруківкою майданчик, аби найменшим парафіянам було комфортніше. Маємо радість літа. Літо – це прекрасна пора. Пам'ятаю останній дзвоник в гімназії і найкращим голосним звучанням всіх дітей було після останнього дзвоника літо, канікули. Саме у цьому періоді часу церква шукає нагоду і можливість, щоб заохотити дітей з християнських родин та й взагалі всіх дітей, хто бажатиме, щоб мати гарне проведення літнього таборування чи християнського табору, як ми називаємо його, канікули з Богом. Місцевий парафіяльний табір щодня збирав понад 130 дітей. Учасники були поділені на різні вікові групи. Кожен день таборування розпочинали з молебня, проходили катехетичні уроки, пригощалися випічкою пекарні «Колосок», розбавляли усе різноманітними квестами, рухливими іграми, пізнавальними вікторинами. Програму «Веселих канікул з Богом» підготували спудеї Тернопільської вищої духовної семінарії. Майбутні священники і монахи цікаво та доступно розповідали дітям про літургію і молитву. Ми запросили аніматорів з Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа, а також наші вихованці з згромадження отців оріоністів, Михайло Демчук, який приїхав сюди також допомагати, аніматори нашої парафії. Задіяти і зацікавити більше сотні дітей студентам духовної семінарії допомагали волонтери благодійного фонду «Карітас Броди» та студії «100 талантів». Ми їм розповідаємо і зосереджуємо увагу на тому, над важливістю молитви і літургії в житті. Починаємо день ми зазвичай з молитви, але перед цим ми їх розрухуємо. Після молитви в нас є, що діти займаються різними іграми, бігають. Після в нас є катехізація, де брати розповідають кожного дня якусь тему, розкривають для дітей. Наприклад, вчора ми їм говорили про з чого складається літургія і з яких частин. Окрім парафіяльного табору, діти їздили на велопрощі, побували в екотаборі у Карпатах та інших християнських таборах, переконуючись, що канікули з Богом таки веселіші. Вважаємо, що воно є потрібним для парафії і є таким бажаним для дітей, бо діти, бачимо, є дуже гарними учасниками цього табору.